Не так часто до Красноармійська потрапляють такі святині. Тому привезення одразу трьох чудотворних ікон до головного храму Благочиння стало справжнім святом для усіх православних регіону. Образи мали виставити у церкві о 14-й годині. Проте сталося так, що привезли їх дещо раніше. А тому, скориставшись нагодою, вирішили ікону святого великомученика Пантелеймона завести ще до молитовної кімнати центральної районної лікарні. Как вы сами видели, что люди очень с радостью и с благодарностью пришли туда для того, чтобы поклониться, потому что, может быть, тот народ, который лежит сегодня на койке, не каждый смог бы прийти сюда за этих несколько дней для того, чтобы поклониться к иконе великомученика и целителя Пантелеймона. У молитовній кімнаті провели святкову літургію. Тут до образу цілителя могли прикластися всі бажаючі. І вже о 14-й, як і було заплановано, святі ікони після хресної ходи на коло храму виставили у Свято-Миколаївському храмі. Ми будемо сподіватися, що це посещення ікони ще більше укріпить віру і вселить надію в кінець Нового року, в початок Нового року, тому що ні одне благочиння не мало такого, як би, возможности для того, чтобы получить эти иконы в конец года, и они еще побыли бы в нас в начале года. Нагадаю, святині пробудуть у Свято-Миколаївському храмі до 1 січня. Весь цей час двері храму будуть відкриті з 8 ранку до 20 години вечора. А потім святі образи відвезуть до Авдіївки та Ясинуватої. Деякий час ікони пробудуть і у храмах Горлівської єпархії.